соціальний захист учасників АТО і їх сімей – одна з важливіших напрямків нашої роботи. Кожного року виділяються значні суми з обласного бюджету на те, щоб підтримати учасників АТО. І на сьогодні 175 сімей в цьому році отримали суму 1 077 000. Це і сім'ї, які загинули, люди, сім'ї, які мобілізовані, сім'ї поранених. Суми виділяються різні. Для поранених – до 10 тисяч, для загиблих – 100 тисяч. А для людей, які просто є звільнені з лав Збройних сил, то там суми коливаються до 3 тисяч допомоги. Люди отримують ділянки земельні. На сьогодні прийнято 4061 заява і задоволена половина – 2066 заяв. На розгляді знаходиться 1356 заяв.